животом надавлюєте на коліно, повинна вода вийти. Вийшла вода, тоді перевертаєте і починаєте робити. 30 качків вдох, 30 качків вдох. На Південному Бузі відбулося спільне тренування підрозділів ДСНС і міських рятувальників, каже начальник відділу цивільного захисту Державної служби надзвичайних ситуацій Олександр Ланюк. Надання допомоги, тобто рятування за допомогою перших необхідних засобів людей з води. Необхідна постійна взаємодія між міськими комунальними аварійно-рятувальною службою на воді та підрозділами ДСНС. І для того ми і ділимося опитом, і допомагаємо друг другу вдосконалювати свої практичні навички по рятуванню людей з води. Рятувальник аварійно-рятувальної служби Юрій Голяш вчить надзвичайників правильно кидати рятувальне коло. Додає, головне не кинути його на потопаючого. Воно важить до 5 кілограмів. Ми показали відпрацювання, як рятувати людину на воді, показали кінець Олександрова, як практично ним використовувати, круги використовувати. І дещо розказали з особистого опиту. Вадим Шевчук, начальник караулу першої рятувальної частини, каже, сьогодні навчався рятувати людину за допомогою човна. Сьогодні я пробував відпрацьовувати рятування людей на водоймі за допомогою кінця Олександрова, також за допомогою рятувального кругу. Загалом нічого складного немає, всі справилися з першої попитки. Також було проведено навчання по рятуванню потерпілого на воді за допомогою пожежного рятувального човна. З початку року на водоймах області втопилося 32 людини, з них четверо дітей, каже Олександр Ланюк. За словами Юрія Голяша, міські рятувальники з початку купального сезону двічі рятували чоловіків на міському пляжі. Михайло Жиле, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.